67-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться не в Україні, а у Великій Британії. З міркувань безпеки наступного року подію вирішили провести у безпечному місці. Таке рішення погодила європейська мовна спілка разом з Телевізійниками, окрім того, організатори кажуть, хоча Євробачення 2023 року відбудеться не в Україні, проте в підтримку України нагадаємо у пісенному конкурсі цьогоріч переміг гурт Калуш Оркестра.